Два російські винищувачі Су-34 зіткнулися у небі над Татарською протокою у Хабаровському краї. Після інциденту один упав у море, а інший уцілів і навіть здійснив посадку. За повідомленнями ЗМІ, пілотам вдалося вижити. Вони встигли катапультуватися до авіатрощі. Чому бомбардувальник зіткнулися, поки що невідомо. За попередніми версіями, екіпаж не зміг розрахувати безпечну відстань між літаками. Або ж сталася якась технічна помилка.